У тимчасово окупованому росіянами Мелітополі ворог замість законно обраного мера Івана Федорова призначила виконувачку обов'язків керівника міста депутаткою Допоблоку Галину Данильченко. Жінка уже встигла записати відео до містян, де розповіла, що створює так званий комітет народних обранців, який керуватиме містом, а тих, хто протестує, називає екстремістами. Зараз нашою основною задачею є підстроїти всі механізми під нову дійсність, для того, щоб як можна быстрее начать жить по-новому. Несмотря на все наши усилия, в городе есть еще люди, которые пытаются дестабилизировать ситуацию, которые призывают вас к экстремистским действиям. Я вас прошу, пожалуйста, будьте благоразумны, не поддавайтесь на эти провокации. Зрадницю місцеве видання називають Мелітопольською «Гуляйтер» і повідомляють, що вона уже запланувала на 13 березня провести планірку із так званими керівниками. Відомо, що напередодні російські окупанти викрали мера міста із будівлі міськради та повезли у невідомому напрямку. Згодом президент України Володимир Зеленський повідомив, що чоловік живий, однак його катують через те, що він не погодився на пропозиції окупантів здати їм місто.